їж. А вона один повісить міліцію, його тут бас. Ти знаєш крав. Ти знаєш крав. Ти сама продаєш крав. Міліцію візу, чого ти ще не чого робиш? Я свою сумку видавила на її з рук, тому його догнала. То я випадково бачила, що вона живе, що вона їсти біля машини. Я ще не вийшла. Я не брала нічого, то подивіться. Подивіться, я не брала нічого. То ви за сумку мечете другого виходять. Що ти в машину полізла, сука? Подивіться, подивіться. Що ти в машину полізла, блядь? Я нічого не мала. Ви так навіть кристати, так само їх виходять. Я не можу бути дитарю. Що ти заяву, нехай нахуй не бе. Подожди, міліцію, що ти забулася? Ти, міліцію візьмеш. Поліція вже їде. Не думай справи. А що я їй, блядь, наручники буду тримати? Не будь дитарю. Знаєш міліцію, є закони. Не будь дитарю. Не будь дитарю. Та чекає. Витримаю, не будь дитарю. Ви що, люди? А який безпреділ? Хто її рухає, блядь? Ти вважай не поїдь її! Тримай, не вкай машину, тримай за місце, ти що пляшу? Я поїдь її, що ти вкай? Так, поможи її за поїдь. Так, що ти? Яке право в мене, блядь, документи? А яке ти право маєш її бити? Яке право маєш її бити? Ти не дивися не того. Ти не дивися не того. Яке ти маєш того бити? Ти не дивися її. Найдуть гроші. Поможіть мені. Що ти мені б'єш? Де право бити маєте? Ну, ти бачиш, яке ногом ти її копав? Ти ногом її копав? Яке ти маєш право бити? Що ти маєш право бити? Яке ти маєш? Що ти за йде тут? Ти маєш право бити? Що ти її копаєш? Копав її в лице? Що на камеру взяти? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Чого ти тікаєш? Що ти тікаєш? Ти не копав? Ти худобу б'єш? Яке ти маєш право бити, ти, блядь? Є на тої кури органи, які ще ти розбираєш, блядь? Ото та особа. Вкрала сумку жіночу, моя жінка її доганяє. Ти не втікаєш? Ти не втікаєш? Ти не втікаєш? Ти не втікаєш? Тут люди, блядь, що ти робив? Хто стояв, як я сумку відогнала? Я право вошла. Ти право вошла. Ти разом з нею. Багато нового товару, може зараз ще люди зголодять. Хлопці, ви взяти і посадити його. Що сталося? Підійшла з копа. Поміжі, не віддяйте копа. Поміжі, віддяйте. Я не прищі. Діловой куру, я би голову відірву, як... А вам відірвати голову? Значить, ти разом з нею вкрав? Ти разом з нею вкрав? Всі разом з нею був. Всі разом з нею. Всі разом з нею. Всі разом з нею. Ми на роботу їдемо, видимо. Будь ласка. Дай курку тобі їдемо. Дай курку тобі їдемо.